Порядок сьогоднішнього особливого дня розкаже наш спеціальний кореспондент Олександр Черніченко. Він на прямому зв'язку зараз буде. Про погоду на собі зараз відчує. Весна чи накрила тебе, Олександр, чи не накрила? І розказує, як сьогодні житиме Україна. Колеги, доброго ранку. На жаль, весна поки що ще не накриває, тому що наразі температура повітря у нас 1 градус нижче нуля. В день насправді буде трошки тепліше, повітря прогріється до 3-5 градусів вище нуля. День буде у нас похмурим, але головне, що без опадів, і на нас очікує південно-західний вітер, друзі. Якщо ж говорити про температурні рекорди саме 16 лютого, то скажу, наприклад, що в 1957-му у нас був рекордний плюс, це 11 градусів вище нуля, а в 1911-му навпаки 23 градуси нижче нуля, тож зараз не жаліємося, навпаки розуміємо, що потрохи наближається весна, це вже дійсно гріє душу. Ну а тепер коротко про актуальне. Так, дійсно, сьогодні ми святкуємо в Україні наше наймолодше свято, День Єднання. Відповідний указ президент Зеленський підписав буквально ось кілька днів тому. І хочу сказати, що у наказі на сайті президента йдеться про те, що сьогодні потрібно, і ось тут озвучу вам дослівно, підняти державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах о 10-й, друзі, виконати державний гімн України і провести закордонним дипломатичним установам України відповідні іміджеві заходи, спрямовані на єднання та підтримку України. Ось так, всім доручення є. Також у своєму указі Зеленський доручив Кабінету міністрів підняти зарплати військовим на 30% з 1 березня, а також на 20% прикордонникам і службовцям Нацгвардії. Повертаючись до самого свята, скажу, що святкувати його вирішили 16 лютого не випадково. І ось всі деталі, як буде тривати і проходити цей день, далі в матеріалі моїх колег. Нас лякають великою війною. Ання незламна сила України. Сьогодні на всіх
Тож не пропустіть відразу після сніданку марафон єднання. І серед спікерів будуть представники влади, лідери громадської думки, волонтери. Ну і до телемарафону приєднаються одразу три телеканали групи: 1+1 медіа, 1+1 Уніан ТБ і 1+1 Інтернешнл. Ну і паралельно відбуватиметься стрім на ресурсах TSN.ua і Уніан. Отже, надсилайте нам світлини, розговоріть нам про свої настрої, що для вас є єднанням. Ну так, і тим самим ми не просто на словах передаємо вам і інформацію, і настрій, енергію, відчуття цього дня. А своїм прикладом, друзі, принагідно попрошу зараз показати мою сторінку. З самого рання, після 5 ранку, сів в машину, їду на роботу і, безумовно, зробив так, як те, що може нас об'єднати на машині. Я виклав ось прапор України. Ну і такі, знаєте, покажіть, будь ласка, гарна композиція вийшла. Оптимістично налаштовані, готові. І давайте святкувати цей день разом.